Половини Майдану більше немає. Все навколо монументу Незалежності, до ялинки і пам'ятника засновникам Києву. Київ ще Кохоривої Либіді повністю спалено. А ще вигоріла територія навколо будинку профспілок з боку Європейської площі. Та й саме приміщення наполовину спалено. Тож наразі мітингувальники зосередились біля сцени Майдану. І з неї лунають заклики до всіх записуватись у самооборону і долучатись на передову. За останньою інформацією, між мітингувальниками та правоохоронцями буферна зона у 100 метрів. З боку внутрішніх військ постійно працює пожежний гідрант, який гасить запалені барикади. Самі ж активісти жбурляють каміння у Беркут, ті ж у свою чергу світлошумові гранати. Тим часом на вулиці Інститутській вже 15 карет швидкої допомоги, дві пожежні машини та близько 10 машин різної спецтехніки. В центрі подій на Майдані перебуває наш кореспондент Олексій Савіцький. Олексію, вітаю. Тож, яка зараз ситуація на Майдані, які заклики лунають зі сцени? Привіт, Тетяно. Отже, сутички на Майдані Незалежності тривають. З боку мітингувальників в сторону Беркута летять пляшки з коктейля Молотова, камінці і, власне, феєрверки. І з боку ж беркутівців постійно лунають постріли і летять світлошумові гранати. Але в останні декілька хвилин на даху будинку консерваторії з'явилися снайпери. Я зараз попрошу оператора показати. От, наразі снайпера вже не видно, але буквально хвилину тому, перед включенням, за хвилину до включення, його було видно. Про це оголосили з сцени Майдану, і, можливо, тому, власне, снайпер заховався. Загалом вже ситуація залишається напруженою, але, незважаючи на це, на Майдан Незалежності постійно прибувають нові люди. Вони приносять як гарячу їжу, так і медикаменти, і теплі речі. Зі сцени Євромайдану постійно лунають заклики приносити різну допомогу Майдану, зокрема теплі речі, адже попередні всі запаси, вони, власне, згоріли у будинку профспілок. Крім того, з'явилася інформація, що сьогодні правий сектор захопив, я прошу показати оператора направо, приміщення голов поштанту. Від сьогодні там активісти правого сектора, але на камеру вони спілкуватися зараз не хочуть. Крім того, активісти від вчорашнього вечора знову в КМДА. Ми спілкувалися із комендантом КМДА. Він заявив, що від сьогодні там зроблена нова їдальня і медпункт. Щоправда, там великої кількості поранених сьогодні там не було, лише троє-четверо, за словами самого коменданта. На цьому в мене все. Тетяна. Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Він відстежує події на Майдані Незалежності.